та питєва галерея. Зараз ми подивимося, як в цій питєвій галереї, куди ще як можна йти. Чогось трошки нового. Нового в тому сенсі, що цієї місцини в нас на каналі ще не було. На інших каналах ви могли її бачити, самі могли тут бути. Ми вам ще цього не показували. Каруселька сама крутиться. Силою думки запускається. Ну теж дуже і дуже багато житла, здається. Це бульба росте. Ну, спочатку трава, потім бульба, це так вже для киян. Докладно. Андрій, не ображайся, якщо що. Це не про тебе. Апартаменти Червона Рута. Бачите, тільки де є джерела. А особливо ті джерела, які цікавлять людей. На горі Сова. Зразу біля них, здається, багато житла. І це дуже логічно. Ніхто не любить далеко ходити за водою. Хоча далеко це не про східницю. Тут сюди близько. Праворуч Мариля. Ліворуч видно ті недобуди далеко. Що біля 25-26 джерела. Біля Андроповських джерел вони відносно близько. Ці будинки, що тут ми бачимо, це так само вулиця Шевченка поки що. І коли праворуч Кизил, завжди в Трускавці суперечки йдуть біля кизилового дерева, що це таке. В парку біля Юзін росте. Хтось каже, що слива, хтось каже, що яблуня. Ну, вже коли плоди є. Хтось каже, що це такий абрикос мілкий. Мотоциклістка. Ліворуч під лісом. І всюди бачите дуже гарні квіти. Це мені дуже подобається, що квіти гарні. І багато.
праворуч альтернативні види палива. Так це назвати можна по-науковому. Або дрова. Це далі вулиця Шевченка, вона вже йде через дріб 162, дріб 4. І от бачите, направо апартаменти Санрей, феєрія лісу, а наліво можна вийти до джерел номер 25-26, так звані Андроповські джерела. А туди, хто хоче прогулюватися, там теж гарний маршрут, там ліс, можна туди йти, а ми поки що підемо ліворуч. Якось воно само по собі такий вибір зробився. Хоча насправді не разу і планував туди йти. Бачите, тут теж дуже багато житла, здається. Пан Атаман тут знаходиться, кому цікаво. Чесно, не знав, перший раз його помітив. Нові котеджі будуються праворуч. Далі лівіше у сестер. Наліво видно гори. Бачите, це той будинок недобудований п'ятиповерховий. Вулиця Хмельницького, яка виходить на об'їзну, і там десь поруч водоспад. Чотири копиці, на нього теж треба буде сходити, показати вам. А в одній з наступних серій, я думаю, ви побачите. О, а тут трошки далі вітерки видно на горі. Значить, там добре трошки видно. Не крутяться. Читав, як в коментарях одна пані, ну правда, то не наша пані, а з Ростовської області, писала, щоб поставили вітряки для охолодження людей, як кондиціонери, як вентилятори. А вони не крутяться, не охолоджують людей. Як була спека, так і залишилась.